дізнаємося про певне циркове закулісся самої Франції, тому що мандрівні королі з Франції прибули до Львова, і одна з них, учасниця цієї трупи, Джулія Моа-Капре, акторка театральної студії «Мандрівні королі» у нашій студії, також Маріанна Максимова, перекладачка, відповідальна за зв'язки з громадськістю громадської організації «Альянс Франсе». Доброго ранку, бонжур. Добрий ранок. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні будуть бачити львівські глядачі? Alors parlez-nous s'il vous plaît, qu'est-ce qu'aujourd'hui, ce soir, la public lvivienne va voir pendant le spectacle? Alors, c'est deux clowns qui viennent donner un concert de musique classique. Тобто це два клоуни, які будуть грати класичну музику, концерт класичної музики. Mais voilà, c'est des clowns. Тобто це будуть клоуни. C'est un spectacle qui mélange les différents genres. Il y a du cirque, il y a du mime, de la musique, de la danse. Це спектакль, який в собі поєднує кілька жанрів театру. Є пантоміма, є циркове мистецтво, є музика, є танці. C'est un spectacle très visuel, mais il n'y a pas de paroles. Спектакль дуже візуальний, але немає слів. Et pour moi, le clown, c'est vraiment une rencontre. І для мене клоуни – це справді зустріч. C'est vraiment une relation que nous, on cherche à établir avec le public. І це якраз той момент, коли можна знайти оцей зв'язок з публікою, який ми постійно шукаємо. Parce que le clown n'existe pas sans le public. Тому що без публіки клоуни не існують. Donc c'est vraiment avec les réactions du public que le clown il commence à vivre et à... І справді завдяки публіці клоуни починають оживати і вони живуть на сцені. А ви багато контактуєте з глядачем? Тобто, чи у вас є співпраця з ним? Чи все-таки глядач виступає у ролі виключно глядача? Est-ce que vous contactez très très souvent avec l'audience ou est-ce que l'audience reste juste comme les spectateurs? On donne vraiment une partition au public, Так, effectivement. насправді ми намагаємося їх максимально залучати до спектаклю. Après, c'est plus ou moins selon comment le public aussi a envie de prendre cette partition. Ну, але також це залежить від публіки, наскільки вона хоче сама долучатися або ні. Après, il faut qu'on s'adapte. Пізніше треба, щоб публіка якось адаптувалася до спектаклю. Власне, ви говорили про різну кількість жанрів. Як вдається це дуже гармонійно поєднувати? Vous avez parlé des différents types de genres théâtrales. Comment vous avez réussi de mélanger et d'être en harmonie tous ces genres-là? Pour moi, le clown, sans parole, sans texte, que nous on appelle ça le clown de situation. Ну, для мене, по-перше, клоуни без тексту, без слів – це клоуни ситуації, як називаємо цей вид мистецтва. Et il fait avec ce qu'il sait faire et avec ce qu'il est. І вони роблять те, що вони можуть робити, і те, що від них йде. Et donc on utilise tout ce qu'on sait faire. Et moi j'ai fait beaucoup de musique, de la danse, du cirque et pardon. Так, і, наприклад, я особисто роблю багато таких театральних прийомів цирку, також музики, танців під час цього спектаклю. Et je pense que du coup le clown il permet justement de donner à tout ça un sens qui est le sens de la relation avec le public. І я вважаю, що саме клоуни, вони надають цей сенс, який показує ці зв'язки з публікою. Я думаю, що нам варто попросити режисерів, щоб вони показали відео, фрагменти вистави, зокрема цієї, що ми сьогодні побачимо, щоб глядачі собі більш яскраво бачили і розуміли, про що ми говоримо. Ми це зараз будемо бачити на полівікнах. Ви не вперше у Львові, ваші вистави вже були в Києві, в Рівному. Як сприйняли там глядачі вас? І на яку реакцію чекаєте від львівського глядача? Alors, vous n'êtes pas pour la première fois en Ukraine, vous avez déjà joué à Kiev, en d'autres villes. Qu'est-ce que vous attendez aujourd'hui, la réaction lvivienne, et quelle était la réaction avant dans les autres villes ukrainiennes? Moi j'essaie de rien attendre pour ce soir. Ну, насправді, я намагаюся нічого не очікувати від вечора сьогоднішнього. Parce que c'est ça, c'est que c'est toujours différent et c'est toujours
notre travail, c'est toujours de partir en voyage avec ce qu'il y a. Donc, Тому що це завжди дуже по-різному, і всі наші подорожі ми завжди подорожуємо з тим, що ми маємо, і не знаємо, чого чекати. en Ukraine, ça a été très différent selon les villes et selon le moment. В Україні це насправді було дуже по-різному з приводу публіки і з приводу різних міст. Mais moi, j'ai trouvé que toujours le public a été très, très attentif et très présent et avec beaucoup d'envie ici en Ukraine. Але я вважаю, що в Україні якраз публіка завжди була дуже уважна і дуже така присутня в нашому спектаклі. Як ви налаштовуєтеся на виставу емоційно, морально, щоб вийти так і показати себе глядачеві, віддати себе глядачеві? Comment vous préparez-vous pour le spectacle émotionnellement, moralement, physiquement pour jouer? On a une grande journée qui commence maintenant avec le montage technique, les préparations, les échauffements. Насправді ми маємо сьогодні дуже важливий такий день, який вже почався зранку, де відбувається вже приготування, монтаж сцени, технічні моменти. Mais j'échauffe pas les émotions. C'est plus concret, les muscles, le violon. Я не розіграю свої емоції, це більш фізично, наприклад, мускули, це віолончельний, який я також граю під час спектаклю голос, тому що Жуля також співає і грає, тобто це фізично. Тобто емоційного налаштування вже такого не потрібно, вже воно війшло в звичку для вас. Justement que la préparation émotionnelle, c'est comme l'habitude, et vous n'avez pas besoin de cette préparation juste émotionnelle et pas physique. Pour moi, dans mon expérience, c'est que l'émotion, elle va venir une fois qu'on est avec le public. Для мене емоції, вони проходять тоді, коли я з публікою. Donc mon travail, c'est d'être très, très réveillé plus que déjà avoir traversé des émotions. Так, і тому моя робота, вона настільки вже є сильною, що вона, напевно, десь переходить ці емоції. За цю виставу ви отримала досить високу приз глядацьких симпатій Авіньйонського фестивалю. Pour ce spectacle, vous avez Це pris un дуже grand prix висока du Festival нагорода. Avignon. Що для вас це було? Qu'est-ce Ця que нагорода? signifie pour vous ces prix-là? Parce que c'est vraiment été très très prestigieux ces prix. Bah, pour moi, ce qui était beau de ce prix, c'est que c'est un prix du public. Найважливіше, що це була приз глядацькій симпатії, тобто від публіки, від глядачів. Et donc, vu que moi, tout mon travail, il est dans cette relation avec le public, c'était ce qu'il y avait de plus beau. І як я сказала, що вся моя робота належить глядачам, і я працюю для глядачів, тому це було найкраще для мене, що це було від публіки. Ми вам дякуємо. Ми сподіваємося, що від львівських глядачів ви також отримаєте приз глядацьких симпатій. Французька весна у Львові триває, а у нашій студії була Джулія Моакапра, акторка театральної студії «Мандрівні королі», які вже сьогодні ввечері виступатимуть у Львові, а також Маріанна Максимова, яка допомагала нам перекладати всю цю розмову, а також вона відповідальна за зв'язки з громадськістю громадської організації «Альянс Франце».